Міжнародне визнання, український стенд, до роботи якого долучилися й Черкаси, посів п'яте місце на найбільшій міжнародній туристичній виставці ITB-2013. Захід проходив із 6 по 10 березня в Берліні. Протягом виставки туристи з усього світу цікавилися відпочинком у Черкасах та залюбки брали участь у конкурсах, щоб виграти оригінальні черкаські сувеніри й подарунки. На цій виставці Черкаси вперше так яскраво засяяли на міжнародній арені. Повідомляє Світлана Неухацька, директор туристичної. Інформаційного центру міста стверджує, нашому місту вдалося не лише привернути увагу закордонних туристів, але й зацікавити їх відпочинком у Черкасах, зокрема рекреаційними можливостями Черкаського моря та Черкаського бору, а також постаттю Тараса Шевченка. П'ята сходинка в рейтингу стендів країн. Це найвищий результат за всю історію участі України в ITB. Минулого року держава посіла дев'яте місце серед 67 країн-учасниць. Найкращим цьогоріч визнано екзотичний туристичний стенд Абу-Дабі.